которым прикрывают свои преступления. Вот и все. Олег, Я лише хотів відповісти представнику комуністичної партії, що тоді, в 94-му році, ви дещо перекручуєте факти. Оскільки націоналістичних представників у Львівській обласній раді, де ми з вами були депутатами, було всього-навсього 4 представники нашої організації. І не потрібно говорити, що їх було так багато. Можливо, ви плутаєте з представниками так званих демоліберальних політичних організацій. То є трошки інші, як щодо націоналістів. Олег, це такі ж розборки, як в помаранчевому лагері. Це ви між собою розбираєтесь. Ні, то не між собою. Націоналісти – це є чітко зорганізована політична сила. Сьогодні представлена саме нашою політичною організацією. До речі, вперше вчора на з'їзді був висунений кандидат націоналіст, це є знакова подія. Але щодо того, як ви зараз намагаєтеся, комуністи, говорити, що ви нібито ні при чому, що от вони всі погані, а ви ні при чому. Ну, а невже весь той період часу ви разом з ними, то з одними, то з другими, не проводили відповідні голосування? І подейкують, що часом ці голосування не просто так робили комуністична партія України. Олег, для чого ви кажете, що ви не винні? Олег, для чого ви говорите, що ви до того не маєте жодного відношення? Я взагалі нічого подобного не говорив, якщо от тут є свідки. Трошки. Ну, подейкують, що ви дуже завідуєте тим, хто щось зараз робить. І намагаєтесь попасти в парламент, щоб попасти к этому дележу. Так, звичайно, ми хочемо попасти в парламент, Олег, але не через Олег, завжди. Я сейчас говорю не а для того, щоб змінити систему я влади. Я сейчас говорю не об этом. Ви повторюєте ту ж ошибку, яку повторюють, зараз помаранчеві. Вони між собою гризуться за ту кость, яку представляє собой Украина, а, к сожалению, страна и люди от этого потерпают. И то же самое, вы между собой разбираетесь, кто из вас больше националист, кто меньше. Меня это совершенно не интересует. Я прекрасно помню позиции тех политических партий, которых я назвал, с какими лозунгами они шли, как они себя декларировали как националистические, они получили 64%. Александр, вы манипулируете. И результатом этих, я ж не перебивал, результатом этих 64%, то есть полной власти, стал полный развал. Вот Александр, вы манипулюете политологичными понятиями. А если говорить об ответственности коммунистов, она есть и она должна быть. За те, що без бою в 91-му році здали власть. От це єдине, найголовніше я просто маю надію, що це скликання, це останнє скликання, в якому присутні комуністи. Ви знаєте, ми це слышали не один раз. Ваш рейтинг стрімко падає донизу. Ви ошибаєтесь. И слава Богу. Олег Тягнибок и Анатолий Гриценко, надо, чтобы вы поговорили, потому что, в принципе, у вас масса времени. Хочем. Товариство. Ви подивіться, що виходить. Ось коли я знав, що тема сьогоднішньої передачі буде соціальні стандарти, перед тим я зайшов в комп'ютер, в інтернет, в гуглі, пошукав, а що ж цікаво говорила прем'єр Тимошенко, теперішній прем'єр Тимошенко, коли вона була в опозиції, а Янукович в той момент був прем'єр-міністром. Ви знаєте, вона говорила абсолютно те саме, що зараз приблизно говорить Нестор Шуфрич, представник партії регіонів. А потім вони місцями помінялися і говорять, ті, хто в опозиції, що, звичайно, негайно треба соціальні стандарти вводити, ми будемо блокувати трибуну, доки більшість не введе соціальні стандарти. Тільки-но вони стають владою, моментально займають абсолютно протилежну позицію. Виявляється, цього вже не потрібно робити, це призведе до інфляції і всі решта ті пояснення, які зараз говорив Олег Ляшко. Повірте мені, якщо... Дуже важливу обставину. У 2007 році, якщо коли Тимошенко була в опозиції, зміниться влада, тільки-но зміниться влада, ситуація повториться аналогічною. І я думаю, що ви пам'ятаєте, що фрази їхні будуть такими ж самими, які ви зараз це відчуваєте і бачите. Тому люди отут питаються, в перерві люди, отам чоловік, такий симпатичний чоловік з вусами, питався пані Кужель, як вона пробувала з людьми говорити, ну а що ж робити? Ну то ж зрозуміло, що робити. Коли мітла погано мете, то її треба змінювати. Потрібно проводити ротацію, потрібно очищувати владу, треба робити люстрацію. Ви бачили тих трьох молодих людей, підприємців? Хто вони є такі? Це ж є представники середнього класу. Сьогодні в Україні середнім класом є тільки 5%. Соціологи, думаю, підтвердять мої слова. 5%, коли в європейських країнах середній клас, а це високооплачувані працівники, середній клас – це є дрібний і середній бізнес, є приблизно 70% від працюючого населення. От що нам потрібно робити. Нам треба формувати середній клас, бо вони – олігархи, які є власниками політичних партій, які сьогодні є при владі, вони є зацікавлені побудувати державу олігархів і злиднів, багатих і бідних, щоб в каламутній воді, ви знаєте, легше рибку ловити. І тому середній клас їм потрібно знищити.
І вони все роблять для того. А вся та їхня суперечка, ви ж розумієте для чого? Для того, щоб лишитися при владі. Тут вони називають прізвища різних олігархів, підприємців. Сьогодні ті при владі, вони йдуть до них. Завтра інші при владі, ті самі підприємці, олігархи підуть до інших, хто є при владі. І нічого не зміниться. Як в тій гральній колоді карт засмальцованій. Як ти не будеш їх тусувати, а карти то ті самі. Нам, українцям, що треба зробити? Змінити, якщо хочете, правила гри. Змінити ту колоду карт. Змінити тих гравців на тому полі, які вже не здатні. Вони вже між собою зайшли, ви зверніть увагу. В такий конфлікт в них настільки амбіція велика помститися один одному, що їм абсолютно байдуже. Які ті закони, які стандарти? Їм потрібен виборець, який буде голосувати за кілограм гречки і кілограм цукру. Їм потрібен виборець, якого вони спочатку обкрадуть на мільйони, а потім на гривню будуть тому виборцеві давати подачки у вигляді цукерок, цукру і гречки. Бо люди знаходяться в такому стані, що вони, звичайно, вимушені це робити. І тому, товариство, єдиний вихід – очищення влади через люстрацію і зміна системи влади. Той, хто не справляється, він повинен піти. Какою ж люстрацію? Годи. Люстрацію? Люстрацію в Україні потрібно проводити. Будучи народним депутатом України, я запропонував проект закону про люстрацію. Це було у 2005 році. До речі, тоді, коли після помаранчевої революції мав величезний ентузіазм і прийшов в парламент, і я собі подумав, що, звичайно, прийшла нова влада, вона люстрацію проведе. І під мого пера якраз появився закон України про люстрацію, який потім різні експерти визначали... Люстрацію ви маєте в виду членів компартії? Люстрацію я маю на увазі як очищення влади. За принципом, ну, в свій час ми говорили, за принципом 3К. Тепер, напевно, треба говорити про 4К. Комуністів, кагебістів, кучмістів і новітніх корупціонерів. Їх просто-напросто потрібно, навіть не в тюрму садити. Їх треба усунути від влади. Їм треба заборонити на певний період часу балотуватися в депутати, балотуватися в президенти. Їм треба заборонити ставати керівниками адміністрації. Як це зробила Чехія, Польща, Прибалтика, як це зробили багато країн Східної Європи. І от, до речі, я от Чехію зараз згадав. Нещодавно їздив в Чехію, ми там підтримуємо одну українську школу, їм підручники привозили. Так там простий люд, він кризи не відчуває. Це нас годують різними байками про те, що от така величезна криза світова, та Україна, українська економіка не настільки інтегрована в світову, щоб на нас впливало то, що робиться в світі. Ви попитайтеся тих людей, які є вашими знайомими, друзями, які на заробітках зараз, які чи, можливо, десь там працюють чи проживають там. І вони вам скажуть, як простий громадянин Європи, чи відчув він ту кризу, так як відчули ми українці. Скажіть, а ви, от конкретний вопрос, ви би голосували за повищення соціальних стандартів, якщо ви були в парламенті чи проти? Я відповім, якщо б ми були в парламенті, ми б закон про соціальні стандарти внесли на другий день, коли б ми стали в парламенті, а не на перед 2 місяці перед виборами. Це ж спекуляція чиста. Ну так же ж, і ті самі роблять одно й то саме. От у нас соціологи хочуть висказатися, пожалуйста. Ну, по-перше, я хотіла б уточнити щодо середнього класу. Він, звичайно, у нас не більшість, але до кризи так нараховували приблизно, це дуже приблизно, приблизно відсотків 20, зараз нараховують десь відсотків 15. Тобто це не більшість, але все-таки це не 5%. Але я хотіла б сказати про інше. Розумієте? Ви погоджуєтеся, що в Європі 60-70%? Да, там нам більшість. Треба дотовити працюючого населення? Безумовно.